У Чернігові мінус 3, іде сніг, а ми поспішаємо на пробіжку. Швидко розігріваємо м'язи перед забігом і вперед. Ініціював такі пробіжки Максим – ультрамарафонець, котрий у 2020 році подолав 100 кілометрів бігу на рівні з усіма. Незважаючи на свій діагноз ДЦП, хлопець постійно у русі. У 2022 році, 16 березня, до його родини прийшла біда. Під час обстрілу Чернігова загинув єдиний син та поранило дружину. Родина і досі оговтується від пережитого та знаходить собі сили вірити у перемогу. Коли ми оговтували після цих подій жахливих, вони і далі продовжуються. У мене була така мета таким чином назбирати гроші. Ну, я, звісно, на це не наважувався, бо стільки фондів і кожен має займатися своєю справою. А нещодавно я побачив пост свого друга бігуна. От він там збирає на 12 дронів. І в пості я побачив, що якщо хтось хоче допомогти, там назбирати 25 тисяч гривень. Рубіж у 25 тисяч гривень вдалося здолати за 3 дні. Люди швидко відгукнулися та почали донатити. Наступна сума, яку треба назбирати – 50 тисяч. Усі кошти, котрі небайдужі за донатять, витратять на дрони для взводу розвідки 167-го батальйону 119-ї бригади ТРО. Мій організатор, так скаже, Павло ще збирає. І я з ним порадився. Поки він буде суму збирати на дрони, я йому буду допомагати. І збільшив збір до 50 тисяч. Тобто я зараз збираю на другий дрон. До таких пробіжок доєднуються знайомі та друзі Максима. Бігають кожного ранку історичним центром Чернігова. Деколи тут вдається зустріти і відомих особистостей. Бігати професійно Максим почав близько 7 років тому. До цього грав у футбол, де його помітили та відправили на перші змагання з бігу. Там він виборов свою першу медаль. Збір на дрони вирішив оголосити, бо має велике бажання допомогти нашим військовим. Я таким чином справді хочу допомогти, бо це Чернігівщина, наші кордони повинні бути непохитними. Буду бігати до тих пір, поки не закриємо суму. Аби закрити збір Максима, вам потрібно лише задонатити будь-яку суму на номер картки, котру ви бачите на екрані. Або ж ви можете знайти сторінку Максима у Фейсбуці та перейти за посиланням, котре знайдете під закріпленим постом. Допомогти у зборі може будь-яка сума, навіть 30 гривень, зекономлених на каві.